Іван Чайківський, група «За майбутнє». Шановні народні депутати, шановний пане Голово, вчора ми з вами вкотре взяли на себе відповідальність за майбутнє країни разом з оновленим Кабінетом міністрів. Тепер нам потрібно дати уряду інструмент для роботи. Це якісний закон про обіг землі. З одного боку, аграрний сектор чекає на даний законопроект. З іншого боку, українське суспільство доволі стурбоване і не готове прийняти його в такій редакції. Тому для того, щоб хоч трохи наблизити даний закон до побажань народу, я пропоную прийняти мою правку 2545 та застосувати перехідний період, який дозволить до 1 січня 2023 року набувати право власності на земельні ділянки лише фізичним особам та юридичним особам, які займаються молочним тваринництвом. Шановні народні депутати, прошу підтримати і проголосувати за дану правку. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування 2545. Прошу визначатись та голосувати. За 104. Рішення не прийнято. Правка не врахована.